Спортивні гостини гравці Черкаського Дніпра спарингували зі школярами. Футболісти провели майстер-клас для учнів загальноосвітньої школи номер 34. Тонкощам гри малечу вчили захисник Олег Тарасенко та півзахисник Ігор Мединський. Чи сподобалися школярам такі зіркові вчителі, знають наші журналісти. Замість зарядки – футбольна розминка. За вчителя фізкультури – професійні футболісти. Звичайний урок на справжнє свято перетворюють гравці Черкаського Дніпра. Вчити школярів азам футбольного мистецтва завітали захисник Олег Тарасенко та півзахисник Ігор Мединський. Стандартные упражнения – это передачи друг другу, когда становились друг напротив друга, работали в парах. Вот фишек удар по воротам очень полезно. Это в первую очередь и для развития физического их. Может кто-то заинтересуется, будет играть в футбол или другим видом спорта. Найбільше уваги футболісти приділяють роботі з м'ячем. Кожна вправа розрахована на розвиток координації та вивченню нових комбінацій. Школярам така спортивна наука до вподоби. Тут кожен другий, каже десятикласник Артем, мріє грати у футбол професійно. Коли ти дивишся футбол, коли ти за телевізором, це зовсім одне. Але коли ти зустрічаєшся з такими зірками, коли ти маєш можливість взяти пораду, взяти якісь досягнути навички. Після подібних майстер-класів діти починають більше цікавитися спортом та жвавіше відвідують уроки фізкультури, констатують і освітяни. Подібні заходи дуже потрібні нашим дітям, потрібні нашим батькам. Вони потрібні для того, щоб розвивати в них спритність, силу волі, здоров'я, для того, щоб вони були спортивними. Аби залучити якомога більше дітей до занять спортом та зблизити малечу з гравцями клубу, подібні майстер-класи керівництво клубу «Черкаський Дніпро» планує провести у кожній школі міста. Такі майстер-класи, вони однозначно дають дітям такий емоціональний заряд для того, щоб починати займатися спортом. Ми раді, що після майстер-класів багато діти ведуть батьків на футбол. Я думаю, це дуже корисно, тому що діти на фоні взрослих хлопців, які грають і вже серйозно займаються футболом, хочуть прогресувати, хочуть стати такими ж самими. Ну і ми від цього отримуємо удовольствие, і вони. На сам кінець гравці ділять школярів на дві команди та проводять товариський матч. На пам'ять футболісти дарують малечі маніжки з емблемою клубу та м'ячі. Навзаєм школярі обіцяють спортсменам не лишати занять футболом та сумлінно відвідувати уроки фізкультури. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Віка новини.